Незвична виставка відкрилася в Лондоні. Експозиція, що зветься «Де Торекс», представлена у вигляді дерев'яної дитячої кімнати. Приміщення наповнене об'єктами від багатьох дизайнерів, яких об'єднує один підхід – максимальне використання природних матеріалів. Посеред кімнати стоїть ліжко з грудою матраців для принцеси на горошині. Навколо – дерева, освічені миготливим світлом. Ми вирішили створити казкову дитячу кімнату, тому дозволили собі максимальний політ фантазії. Ключовий підхід – якомога менше практичності та побільше творчості. Килимки виготовили з перероблених пластикових пляшок, а підлогу – з органічного волокна, яке розкладається. Матраци на ліжку також екологічні, на 100% складаються з органічних матеріалів. Яскраві принти на подушках і шпалерах – популярна модна течія в декорі дитячих кімнат. Але і багатьом дорослим це також до смаку. На все представлене тут нас надихнула природа – рослини, тварини, квіти. Ми вносимо в дизайнерські проекти елементи довкілля. До екопідходу долучаються все більше дизайнерів. Автор цього проекту приїхав із Південно-Африканської республіки. Його вітальня виконана в морських і блакитних відтінках. Присутні декоративні ракушки та гумові фігурки коралів. Той факт, що довкілля переноситься всередину, змушує людей замислитись над тим, що природу необхідно захищати та стежити за її станом. Окрема увага прикута до килимів із перероблених матеріалів. На 3,5 метри полотна пішло 6 тисяч пластикових пляшок.